Лариса Петрівна – косач-квітка. Вона ж прославлена Леся-українка. Українська письменниця, поетеса, драматургиня та громадська діячка. Завдяки її творчості українська література зайняла одну з найвищих позицій у світовій культурі. А про українців і Україну заговорили у всьому світі. Очільник Січеславської просвіти вважає – письменниця є символом України. Основна тема творчості Лесі-українки – національно-визвольна боротьба українського народу, що є дуже актуальною у нинішній великій війні. Тому громадські організації впевнені, її постаті місце на одноіменному проспекті. Задля реалізації мети створили петицію. Давайте згадаємо слова нашого гімну. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Тобто в цьому рядку до нас є прямий заклик панувати. І панувати коли? Коли це буде на часі? Ми вважаємо, що це і зараз так само є. Монумент, присвячений Лесі Українці, потрібен дніпрянам, щоб підкреслити панування українського духу на нашій землі, вважає просвітянин. Знаковим буде встановлення пам'ятника на місці колишнього розташування бюсту Пушкіна, куди у 2001 році Володимир Путін покладав троянди. Тим самим дасть відсіч з розсіщенню українського народу. Бачите, так вже склалося, що ми можемо вже стати сьогодні на перехресті вулиці Бендери і Лесі Українки. А ще вчора ми стояли на перехресті Шмідта і Пушкіна. Ось такі метаморфози в суспільстві відбуваються. Також ідеєю створення зацікавилась Придніпровська академія будівництва та архітектури. І незабаром оголосить всеукраїнський конкурс з розробки проєктів пам'ятника. Зокрема, для підтримки такої ініціативи необхідно зібрати 3000 підписів, після чого міська рада Дніпра повинна розглянути петицію та ухвалити рішення. Не сама ціль зібрати 3000 підписів, але я думаю, що це для українців, небайдужих українців, нагода своє прізвище десь там приєднати до такої от славетної справи зі встановлення пам'ятника. Також Січеславська просвіта планує популяризувати інших відомих літературних діячів. На черзі письменники Андріан Кащенко та Валер'ян Підмогильний, які символізують місцеву ідентичність нашого регіону. Дар'я Візер, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Там будуть спогади про...